Що буде, якщо ви не поступите? Що буде, якщо я не поступлю? Що зі мною мама зробить? Та що ти ноєш? Я ці екзамени взагалі завалю. І будь-чим буду дуже даже родителі. Пойду обратно в школу. Да как ти можеш такого говорити? Я з первого класу мечтав об этом ліцеї. А ти так його позориш. Да как ти можеш? Ну і валяй. Вот. Ладно. Что, вы все поступать хотят, да? Да. А как тут поступить тяжело, то есть любой проблем? Слушай, ну если я поступил, то ты тоже поступил, братан. Как тут учеба вообще в лице? Сейчас, секунду. Алло! Да. Алло, братан, привет, ну что ты где? Сейчас подключу, братан. Давай. Здорово, братан, уже притык. Здорово. Что это за клоун? Ничего себе. Неплохой батенчик ты прикупил, братан. Ничего, на полы мыть пойдет. Неплохо, так неплохо. О, ничего себе кеды, ты где купил? Ой, мали педали, ребят, я на физру пойду в самый раз. А можно, можно вопрос? Валяй. А как тут в лице вообще? О, рожо. Игорь наш прибыл додому. Звільнення в лицею. Всі питають, як учоба, як і та ліцейська. Чи в наряди ходиш часто? Спиш, напевно, мало. Чи не скучив за батьками, чи не їв там сало? Певно бігаєш багато, бо ходи, Ігорку. Що ви, бігаю лише тільки до буфету у столовку. Брат малий питає тихо, поки вийшла мати. Мабуть, часто ти стріляєш, Ігор автомата. Я би вам наплів багато, та чого ж брехати? Автомат в руках тримав лише раз у цьому році. А стріляю я насправді солодощі у хлопців. Що ж ти путнього навчився, батько став питати? Може стоячи, з мітлою, хоч до ранку спати. О, та що там, 7 кометок мінімум літо так. Ну нормально, побігається. Ну що, пацани, коротше, попереду жахи і шляхи. То все байдуже, а мені то все байдуже. Бо біля мене справжній друже. Біля мене друже, тож мені байдуже. А як доля припече, поруч другого плече. Вороги вже недалеко, вороги вже недалеко. Шаблі та багнети, шаблі та багнети. А мені то все байдуже, а мені то все байдуже. Біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже. А як доля припече, поруч другого.